утеплив пінопластом, хочу зробити фасад з пліточного клею. Як ви на це дивитесь? Ну, якщо ви хочете, то робіть. А як мені на це дивитися? Я не зовсім розумію, навіщо? Да, тому що всі виробники, вони, коли розробляють суху суміш, вони проводять дослідження і, звісно, коригують склад для того, щоб плитку було гарно укласти. В чому різниця шпаклівка і плитка? Плитку, клей для плитки ви накриваєте керамічною плиткою там, або керамогранитом, тобто шаром пара не проникне. І там головне, щоб в замкнутому просторі клей набрав свою міцність, накритий плиткою. А якщо ви будете його використовувати для декору, як шпаклівку, він тупо пересохне та посипеться. Тому я не розумію, навіщо оці от речі, коли для шпаклівки фасаду є спеціальні суміші. В нормальній шпаклівці там десь біля 20 компонентів, котрі дозволяють утримувати вологу, не дивлячись на те, що шпаклівку обдуває вітер. Розумієте? Спеціальний склад, щоб шпаклівка набрала міцність і не сипалася. Тому я розумію, що знов десь там щось подивилися і так далі, але у нас десятки виробників пліточних клейів, у кожного виробника десятки варіантів клейів для різних плитки, для різних умов там і так далі. Тому який пліточний клей, якого виробника, залишається під питанням. Наскільки це потрібно? Ну, для мене це ще більше питання. Тому що коли дивишся на ціну клею, ну, чомусь мені він не здається дешевим на сьогоднішній день. Краще використовувати те, що було розраховано на працю на вітру.